Черкаська публіка привітна і гостинна, але не активна. Такий вердикт від шоумена-гумориста Сергія Сивухи. Той напередодні приїхав до Черкас з гастролями. Разом з ним – півфіналісти телепроекту «Ліга сміху». Чи надривали черкасці животи, Ірина Куйбіда знає. Сергій Сивуха з черкаськими глядачами знайомий ще з початку 90-х. Тоді гастролював з донецькими КВНщиками. Тепер до Черкас приїхав із молодими талантами гумору. И мы помним Черкасы как замечательный по реакции. Зал – это очень добрые и отзывчивые на шутку люди. Повну залу комедийники в Черкасах не збирают. Тих же, кто пришел, розважають жартами політичними та побутовими. Кажуть, на певних темах не акцентують, бо хочуть показати життя, як воно є. Генеральный спонсор нового приїзду в Черкаси – перший сільський стриптиз-клуб «Афродіта». «Афродіта». Люди реагируют абсолютно на все. Они соскучились и за обычными бытовыми шутками, ну, естественно, политические тоже в топе. Наша власть сейчас дает столько поводов, что отреагировать не грех просто. Гумористичне шоу уже побачила Винниця. Далее у гастрольному графику еще с десяток мест. Юмор, он и есть юмор. Когда смешно, это юмор. Все. Ирина Куйбіда, Василь Саєнко, Тимофій Ярмоленко, Віка Новини.